Привіт, друзі! У минулому відео ми з вами успішно встановили чистий Proxmox VE на наш сервер та виконали перші кроки. Якщо ви раптом пропустили цей випуск, обов'язково перейдіть за посиланням в описі або за підказкою вгорі екрана і подивіться спочатку його. Сьогодні ж ми переходимо до найцікавішого – детального налаштування нашого гіпервізора. Ми розберемо структуру меню, влаштуємо глибокий розбір дискових сховищ, а потім на практиці запустимо повноцінну віртуальну машину, а також створимо надлегкий Elexi-контейнер. Тож не будемо гаяти часу. Переходимо до екрана мого монітора і починаємо розбір. Спочатку входимо в наш Proxmox. Перед нами головне вікно Proxmox. Ліворуч знаходиться ієрархічне дерево системи. Дата-центр – це глобальний рівень керування всією вашою інфраструктурою, а нижче знаходиться нода – це ваш безпосередній фізичний сервер. Давайте пройдемось по основним пунктам налаштувань на кожному рівні. Почнемо з дата-центру. Зведення. Головна панель моніторингу. Тут відображається загальний стан усього кластера. Кількість робочих нод, сумарне використання процесора, оперативної пам'яті та дискового простору. Кластер – керування кластером. Тут можна створити новий кластер, об'єднати кілька серверів в один, а також подивитися поточний стан синхронізації між ними та налаштування мережі кластера. Опції – глобальні налаштування дата-центру. Тут задаються такі параметри, як максимальна кількість одночасних міграцій, політика консолі, MAC-адреси за замовчуванням та інші загальнокластерні конфігурації. Сховище – керування дисковими сховищами. Тут ви підключаєте локальні диски або мережеві сховища. Налаштоване тут сховище стає доступним для вибраних або всіх нод кластера. Резервне копіювання – планувальник резервного копіювання. Дозволяє створювати автоматичні завдання для бекапу віртуальних машин та контейнерів за розкладом на вибране сховище. Керування доступом – це центр безпеки, де створюються користувачі і групи, а також налаштовуються їхні права за допомогою гнучкої системи ролей та логічних пулів ресурсів. Тут можна підключити двофакторну автентифікацію для захисту входу та інтегрувати Proxmox із зовнішніми службами. Більш професійні налаштування. HA забезпечує високу доступність. Можна налаштувати автоматично перезапускати віртуальні машини на іншій ноді кластера у разі фізичної збою сервера. Firewall захищає інфраструктуру дата-центру за допомогою глобальних правил фільтрації трафіку та дозволяє створювати спільні групи безпеки. SDN дозволяє створювати та централізовано керувати складними, ізольованими віртуальними мережами на рівні усього кластера. Перейдемо до налаштувань рівня нода. Тут відображається налаштування та стан конкретного фізичного сервера у вашому кластері. Зведення – головна панель моніторингу сервера. Показує графіки завантаження процесора, оперативної пам'яті, диска, мережі, аптайм та версію ядра Linux. Примітки – текстове поле для нотаток адміністратора. Тут можна залишити важливу інформацію про цей сервер, наприклад, розташування у стійці чи історію обслуговування. Консоль – прямий доступ до командного рядка сервера через браузер. Дозволяє виконувати будь-які Linux-команди без необхідності відкривати сторонній SSH-клієнт. Система – великий підрозділ для керування базовою ОС-сервера. Тут можна керувати службами. Мережа – налаштування фізичних мережевих інтерфейсів, створення мережевих мостів, бондів та VLAN. Сертифікати – керування SSL-сертифікатами. DNS – налаштування DNS-серверів. Хости – редагування локального файлу HOS для розпізнавання імен всередині мережі. Час – налаштування часового поясу. Системний журнал – перегляд системних логів у реальному часі для діагностики помилок. Диски – повне керування фізичними накопичувачами сервера. Історія завдань – детальна історія усіх дій та завдань, що запускалися на цій ноді. Увімкнення віртуальних машин, бекапи, міграції та інше. Можна відкрити будь-яке завдання і подивитися його лог.
Також завдання відображаються внизу в інтерфейсі. Тепер займемось створенням першої віртуальної машини. Але для початку потрібно налаштувати сховище. Переходимо в розділ «Диски». Є 3 різні види підключень сховища. Директорія – найпростіший спосіб підключити додатковий диск. Система форматує фізичний накопичувач у класичну файлову систему Linux і монтує його як звичайну папку. Підходить для зберігання резервних копій, ISO, образів ОС, шаблонів контейнерів. Також можна для дисків віртуальних машин і сховищ LXC контейнерів. Логічні томи LVM та LVM Thin. LVM – це технологія віртуалізації дискового простору, яка дозволяє об'єднувати кілька фізичних дисків в один логічний пул. Використовується виключно для зберігання віртуальних дисків. ZFS – просунута файлова система та програмний RAID – масив в одному флаконі. Це вибір для серверів, де потрібна висока надійність та швидкість, без використання дорогих апаратних RAID-контролерів. Головні фічі – вбудоване стиснення даних на льоту, автоматичне виправлення помилок, миттєві знімки та надшвидка реплікація між серверами. Вимога потребує значного об'єму оперативної пам'яті для кешування. Ми будемо створювати сховище типу «Директорія». Ми виділяємо наш невикористаний диск і натискаємо кнопку «Ініціалізація диска з GPT». Потім переходимо в розділ «Каталог». Натискаємо кнопку «Створити каталог». Вибираємо наш диск, вказуємо файлову систему X4 і заповнюємо назву сховища. Я назову HDD і натискаємо «Створити». Переходимо в розділ дата-центру «Сховище». Тут повинно з'явитися наше сховище HDD. Виділяємо його і натискаємо «Редагувати». Перевіряємо, який зміст ввімкнено. Для нас потрібно, щоб було ввімкнено образ диска, ISO-образ, шаблон контейнера та контейнер. Тепер переходимо в наше сховище HDD, вибираємо ISO-образ. Ми можемо завантажити образ дистрибутиву з нашого комп'ютера, вказавши на файл на нашому комп'ютері. Також ми можемо вказати посилання на образ. Давай спробуємо. Переходимо на офіційний сайт Debian. Завантаження. Копіюємо посилання. Вставляємо в поле URL-адреса. Натискаємо «Запит URL». Після цього заповнюється поле ім'я файлу, а також відображається розмір файлу. Натискаємо «Завантажити». Почнеться завантаження. Ми можемо закрити це вікно. Внизу в завданнях відображається завдання завантаження образу. Якщо ми двічі натиснемо, відкриється те саме вікно. Завантаження завершилось. Тепер натискаємо кнопку «Створити віртуальну машину». З'являється вікно конфігурації віртуальної машини. На першій вкладці задаємо зрозуміле ім'я для машини. Номер машини буде 100. Далі у вкладці операційної системи вибираємо наше сховище ISO-образів і вибираємо завантажений ISO-образ. А ось тепер переходимо до найважливішої вкладки, де новачки часто роблять помилки через нерозуміння термінів. Це вкладка «Система». Тут нам пропонують обрати графічну карту, тип архітектури комп'ютера та версію BIOS. Давайте розберемо їх детально. Перше – відеокарта. Опція за замовчуванням. Це стандартна емульована відеокарта, яка чудово підходить для серверів без графічної оболонки. Якщо ви ставите систему з графічним інтерфейсом і хочете підключитися через плавну консоль, краще обрати SPICE. А якщо вам потрібне базове тривимірне прискорення силами процесора, використовуйте VIR-GL. Ми використаємо за замовчуванням. Друге – комп'ютер з тип емуляції материнської плати. i440FX – це старий, але максимально сумісний чіпсет Intel з 90-х років. Він підходить для 95% операційних систем і серверів.
U35 – сучасніший чіпсет. Його обов'язково обирати, якщо ви плануєте прокидати фізичні PCI-пристрої, наприклад, відеокарту або мережеву карту, безпосередньо у віртуальну машину за допомогою технології PCI-Pastro. Третє, BIOS. C-BIOS – це класичний традиційний BIOS. Працює швидко, стабільно, ідеальний для старих операційних систем та простих Linux-серверів. OVMF UEFI – це сучасний UEFI. Обирати його потрібно, якщо ви встановлюєте Windows 11, яка вимагає TPM та Secure Boot. Зверніть увагу, якщо ви обираєте UEFI, Proxmox попросить вас створити додатковий невеликий диск для збереження налаштувань. І наостанок на цій вкладці обов'язково увімкніть QEMU-агент. Він дозволяє хосту бачити реальну IP-адресу машини в інтерфейсі та коректно завершувати її роботу. А тепер переходимо на вкладку «Диски». Крім вибору сховища та розміру, тут є критично важливий параметр – шина, пристрій. Від цього вибору напряму залежить швидкість роботи дисків віртуальної машини та підтримка сучасних технологій. Давайте розберемо їхню різницю. IDE використовується для старих операційних систем, наприклад, Windows XP. SATA сумісна з усіма сучасними операційними системами без встановлення додаткових драйверів. SCSI рекомендовано за замовчуванням. Працює через швидкі драйвери. Для систем Windows потрібно додаткові драйвери при встановленні. За замовчуванням Proxmox пропонує SCSI. Це золотий стандарт для Linux та сучасних систем. Цей контролер дає змогу працювати на максимальній швидкості вашого заліза завдяки паравіртуальним драйверам. Крім того, він підтримує гаряче підключення дисків та команду Trim через параметр Discard. Вибираємо, де буде зберігатись жорсткий диск, я виберу наше сховище HDD та розмір диску в 32 ГБ. Також можна вказати резервне копіювання. Цей диск буде включено до резервних копій. Якщо потрібно додати ще один диск, можна додати за допомогою кнопки «Додати». На наступній вкладці виділяємо кількість ядер процесору. Я вкажу 4 ядра. Тип процесора визначає, які саме набори інструкцій будуть доступні всередині віртуальної машини. За замовчуванням KVM64 – стандартний базовий тип. Він має мінімальний набір інструкцій, завдяки чому віртуальну машину можна без проблем мігрувати на льоту між серверами з абсолютно різними процесорами, наприклад, з Intel на AMD. Проте він суттєво обмежує продуктивність. HOS емулює процесор, який повністю ідентичний фізичному процесору вашого сервера. Це дає максимальну продуктивність і відкриває доступ до всіх інструкцій. Важливо, якщо у вашому кластері сервери мають різні моделі процесорів, жива міграція машини з типом HOS на інший сервер може викликати збій гостьової операційної системи. Також є специфічні моделі, наприклад, x86-64, V2, V3 або інші сімейства процесорів. Моя рекомендація, якщо у вас один сервер або не потрібна міграція HOS. Якщо потрібна міграція KVM64 або потрібне сімейство процесору. Я виберу HOS. На наступній вкладці вказуємо кількість оперативної пам'яті, я вкажу 2 ГБ. На вкладці мережі залишаємо міст VMBR 0 та тиснемо «Далі». В кінці нам покажуть усі параметри віртуальної машини і тиснемо «Закінчити». Після цього почнеться створення віртуальної машини. Зліва появиться наша віртуальна машина. Меню керування машиною схоже на меню ноди чи дата-центру, але всі його пункти спрямовані виключно на обслуговування цього конкретного віртуального сервера. Зведення – головна панель індикаторів для віртуальної машини. Показує графіки завантаження процесора, використання оперативної пам'яті, мережевого трафіку та дискових операцій у реальному часі. Також тут відображається статус машини, її IP-адреса та час безперервної роботи. Обладнання – тут додається, видаляється та змінюється все віртуальне обладнання. Ми можемо за потреби збільшити розмір диску. За потреби можна додати PCI-карту або USB-пристрій. Опції – системні налаштування поведінки віртуальної машини. Запускати під час завантаження.
Чи вмикати машину автоматично разом із запуском фізичного сервера. Порядок завантаження. Порядок пристроїв для завантаження системи. Почнемо встановлення системи. Переходимо в консоль віртуальної машини. Зараз вона ще не запущена. Зверху є кнопки «Запуск», «Завершення системи», «Консоль» та «Додатково», де є клонування та видалення. Натискаємо «Запуск». Починається запуск віртуального комп'ютера. Ми бачимо стандартний запуск встановлення Debian. Вказуємо всі стандартні налаштування мови, часового поясу, розкладки. Назву комп'ютеру, пароля для root, вказуємо назву користувача та пароль для нього. Вибираємо «Використати весь диск» та вибираємо наш диск. Всі файли в одному розділі. Далі підтверджуємо. Починається встановлення операційної системи. Тепер налаштування менеджера пакунків. Вибір програмного забезпечення. Ставимо тільки SSH-сервер. Налаштування завантажувача. Усе, система встановлена. Перезавантаження. І ми увійшли у систему. Тепер ми можемо налаштовувати і встановлювати програми. А тепер перейдемо до другої крутої технології в Proxmox – Elixir або Linux контейнерів. На відміну від віртуальних машин, які повністю емулюють усе залізо та запускають власне ядро операційної системи, контейнери використовують спільне ядро з самим хостом Proxmox. Завдяки цьому вони важать лічені мегабайти, запускаються миттєво і споживають мінімум пам'яті. Для створення контейнера нам потрібен не ISO-образ, а шаблон. Заходимо в наше сховище HDD, переходимо в шаблони контейнерів і тиснемо кнопку «Шаблони». Перед нами величезний вибір дистрибутивів. Завантажимо останню версію Debian. Після завантаження шаблону натискаємо сусідню синю кнопку «Створити контейнер». Вводимо назву контейнера. Обов'язково задаємо пароль суперкористувача root або додаємо свій SSH-ключ. На вкладці «Шаблон» вибираємо наш Debian. На налаштування дисків виділяємо 8 ГБ.
На вкладці процесора я вибираю 2 ядра. Оперативної пам'яті виділяю 1 ГБ. У налаштуваннях мережі вказуємо отримання IP-адреси по DHCP. У DNS ми тиснемо «Далі» і тиснемо «Закінчити». Меню керування контейнера дуже схоже на меню керування віртуальної машини. В розділі «Ресурси» ми можемо змінити параметри оперативної пам'яті, кількості ядер та розмір диску, а також можемо додати точки монтування – диски. І це все можна робити без перезавантаження контейнеру. Запускаємо наш новий контейнер і відкриваємо консоль. Подивіться на швидкість. Він увімкнувся за декілька секунд і вже готовий до роботи. Ось і все. Сьогодні ми детально розібралися з структурою інтерфейсу Proxmox, зрозуміли різницю між типами сховищ, детально вивчили, як налаштувати емуляцію комп'ютера під час створення віртуальних машин, а також запустили легкий Elexi-контейнер. Напишіть у коментарях, під які завдання ви плануєте розгортати свої віртуальні машини та контейнери. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, якщо воно допомогло вам розібратися. Побачимось у наступних відео. Бувайте!